Доброго дня, шановні! Сьогодні ми вийшли на рибалку. Ось. Дивимося, сироїшки поки що, он там дві спіці. Ага. Воно там от під. Там теж. Ну, було сухо. Було сухо і не було грибів. Зараз пішли дощі, я десь бачила. Ось такі. Поки що сироїжечки. Подивимося далі, що там буде. Там вона на пні. А отам в хащах. Де пні? Добренько, продовження слідує.